Хочу розповісти про лісові ресурси. Для фахової аудиторії, всіх, хто цікавиться цим питанням, не є секретом, що ліси на території України розподілені нерівномірно. Звичайно, найбільше лісів і лісистість найбільша на території України є в Поліссі та у Карпатах. Це відповідно і зумовлює, скажімо так, і корелюється з, принаймні, ми так гадали і дуже покладали великі надії, що це буде корелюватися із тією громадською активністю, відповідно, в Поліському регіоні і у регіоні Карпат. Хочу зазначити, що найвищі показники лісистості, за даними Державного агентства лісових ресурсів, має Закарпатська область, Івано-Франківська, Рівненська, Житомирська, а також Волинська області. Найнижчі показники лісистості мають східні регіони, це Одеська, Дніпропетровська і Південні, Одеська, Дніпропетровська, Херсонська, Миколаївська та Запорізькі області. Якщо ж говорити про активність інституцій громадянського суспільства у сфері використання та охорони лісів, то серед виявлених інституцій найбільше представлені громадські організації та аналітичні центри, які становлять 54%. Звичайно, хочу зазначити, що є і інші різновиди інституцій громадянського суспільства. Ми їх певним чином групували. У нас є такі умовні категорії. Дуже цікавим в контексті діяльності інституцій громадянського суспільства саме у сфері охорони лісових ресурсів є те, що великий відсоток представлений профспілковими і бізнес-асоціаціями, тобто інституціями громадянського суспільства, які працюють на захист бізнес-інтересів. Це цілком зрозуміло, оскільки ліси мають дуже велике економічне значення. І тому поруч з організаціями екологічного, такого суто екологічного спрямування, є організації, інституції громадянського суспільства, які захищають бізнес-інтереси. І я вже говорила, що цей відсоток є досить великим. Серед виявлених організацій це 22%. Також дуже цікавим в контексті діяльності інституцій громадянського суспільства саме в сфері лісових ресурсів є ще один різновид організацій, така умовна група, яка дуже активна. Це так звані об'єднання колишніх військових, різні політичні рухи і організації самооборони. Відсоток цих організацій становить 17%. Представлені і інші благодійні організації, засоби масової інформації і так далі. Але саме оці умовні категорії, які я назвала, вони є найбільшими. Коли ми проаналізували діяльність організацій і напрямки, головне, в яких сферах працюють інституції громадянського суспільства, то змогли згрупувати і виявилося, що серед таких ключових напрямків є, звичайно, інформаційно-просвітницька діяльність. Це всім нам зрозуміло, це дуже важлива функція всіх інституцій громадянського суспільства. Це є діяльність підготовки різного роду аналітичних досліджень. На велике щастя, в Україні інституції громадянського суспільства дуже фахові, є велика кількість аналітичних центрів, які працюють в напрямку лісових ресурсів. І от підготовка різного роду аналітичних досліджень також є в фокусі напрямків діяльності організації. Серед цих напрямків є також адвокація, громадський контроль і юридична допомога. Це дуже так само важливий блок, в сфері якого діють громадські організації, оскільки значна їх частина стоїть на захисті лісових ресурсів. І завдяки цьому активність по цим напрямкам є дуже високою. А також ми аналізували, чи публікують інституції громадянського суспільства інформацію про джерела їх фінансування. Це дуже важливий аспект, оскільки він свідчить про наявність чи відсутність фінансової прозорості. І виявилося, от якраз щодо лісових ресурсів, що 70% серед виявлених інституцій не публікують інформацію про джерела їх фінансування. А ті організації, які інформують в публічному доступі про це, як правило, заявляють про те, що серед таких джерел є підтримка донорів, переважає саме це джерело, є членські або благодійні внески. І хочу ще сказати про
активність інституцій громадянського суспільства з позиції територіального розподілу. Звичайно, найбільший відсоток становили організації, які себе декларують як ті, що діють на всеукраїнському рівні. Дуже великий відсоток і найбільший саме таких організацій. Але так само хочу сказати, що досить активними є інституції громадянського суспільства у Волинській, Закарпатській, Івано-Франківській, Київській, Львівській, Чернігівській та Чернівецьких областях. Це корелюється з показниками лісистості, рубок лісу, в тому числі незаконних. Хоча мушу відмітити, що, наприклад, серед виявлених ІГС, таких, що можна, області, які можна вважати такими, де діяльність інституцій громадянського суспільства, ну, можна бажати вищою, кращою. Серед таких областей можна назвати Рівненську і Житомирську області. Це не означає, що в цих областях немає інституцій громадянського суспільства. Це означає, що в публічному просторі не дуже багато інформації про це у відкритому доступі. І тому ось хочеться, щоб більше було відомостей саме у відкритому доступі про це, більше публікацій, щоб всі мали можливість бачити, долучатися до діяльності тих організацій, які діють локально, але, можливо, не дуже активно висвітлюють свою діяльність. Це що стосується лісових ресурсів. Також, вже як говорила Оля, ми розглядали стан справ та діяльність інституцій громадянського суспільства у сфері використання та охорони водних ресурсів. Якщо ж говорити про цей природний ресурс, то хочеться зазначити, що значення води екологічне і економічне дуже важко переоцінити. Але Україна за міжнародними стандартами відноситься до маловодних держав, і так само розподіл водних ресурсів по території України є різним. Серед найбільш водозабезпечених областей України є Закарпатська, Івано-Франківська та Львівська області. Серед найменш водозабезпечених – це так само східні і південні регіони – Одеська, Запорізька, Миколаївська та Дніпропетровська область. Звичайно, в цьому контексті хочеться зазначити, що серед основних проблем у сфері охорони, захисту, використання водних ресурсів є те, що, як я вже говорила, Україна є вододефіцитною державою. Хочеться також зазначити, що дуже великі забруднення на території України, дуже велика зарегульованість річок на території України. Це все впливає на якість водних ресурсів. Також ми маємо недосконалу існуючу систему державного управління у сфері використання водних ресурсів. От у нас такий перехідний період зараз відбувається в цій сфері. І маємо відсутність ефективних економічних механізмів стимулювання раціонального водокористування. Серед проблем також можна зазначити і про низький рівень екологічної культури та інформованості населення. Якщо ж говорити про діяльність інституцій громадянського суспільства у сфері використання та охорони водних ресурсів, то увага громадськості до цього ресурсу є значною, великою. І хочу зазначити, що серед всіх виявлених інституцій громадянського суспільства найбільшу частку становили громадські організації та аналітичні центри. За нашими даними, вони становлять 80% серед виявлених інституцій. Але так само в цій сфері діють і інші різновиди інституцій громадянського суспільства. Так само умовна категорія профспілкові об'єднання та бізнес-асоціації. Але якщо порівнювати з лісами, то серед виявлених організацій, які діють у сфері охорони водних ресурсів, цей відсоток є невеликим і становить 4%. Характерним для ось саме водних ресурсів є те, що серед інституцій громадянського суспільства було виявлено досить високий відсоток мереж, організацій, які об'єднуються у спеціалізовані мережі. Це більше 10%, дуже високий показник, от якщо навіть порівнювати з усіма ресурсами, це я трошечки забігаю наперед, це така характерна риса. От саме інституції громадянського суспільства, що діють у сфері використання та охорони водних ресурсів.
Серед основних напрямків діяльності так само є інформаційно-просвітницька діяльність, це здійснення різного роду аналітичних досліджень, це також адвокація, громадський контроль та юридична допомога. Якщо ж говорити про те, чи публікують от інституції громадянського суспільства, які заявляють про те, що вони здійснюють діяльність у сфері використання та охорони водних ресурсів, про джерела фінансування, то тут ситуація є трошечки краще, якщо порівнювати з лісовими ресурсами. Серед тих виявлених організацій нам вдалося встановити, що 53% не публікує інформацію про джерела їх про свої джерела фінансування. Звичайно, це не ідеальний показник, але по лісовим ресурсам цей показник становив 70 чи 80%, тобто дуже високий. Тут відсоток значно є нижчим, і тут ситуація, звичайно, по водним ресурсам з публікацією інформації про джерела є набагато кращою. Якщо ж говорити про територіальний розподіл організацій, то так само хочу зазначити, що найбільша кількість інституцій громадянського суспільства є такими, що діють на всеукраїнському рівні. Так само хочу зазначити, що маємо і лідери області, які по організаціям, які діють на території України. Серед таких лідерів є Київська, Закарпатська, Львівська та Одеська області. Тут виявлено найбільше інституцій громадянського суспільства, що опікуються проблемами водних ресурсів. А от такими областями, в яких бажано покращити громадську активність, можна назвати Полтавську область, Запорізьку область, Донецьку, Херсонську та Харківську області. Так само хочу сказати, що це не означає зовсім, що в цих областях немає інституцій громадянського суспільства, які діють у цій сфері. Але от серед тих, які заявлені в публічному просторі, яких нам вдалося виявити, от саме до таких результатів ми змогли прийти, що в цих областях активність є не такою високою, і змогли зробити висновки, що було б дуже бажано, аби така активність була більшою.